І одразу хотів би вашу увагу привернути до Часового Яру. Захоплення цього міста на Донеччині, ймовірно, лише питання часу. Таку думку висловив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України пан Вадим Скібіцький в інтерв'ю «The Economist». Зазначається, що цей висотний опорний пункт є ключем до подальшого просування російських окупаційних військ до останніх великих міст Донеччини. І Часів Яр може повторити долю Авдіївки, яку росіяни зруйнували практично вщент, практично знищили. Скібіцький каже: «Не сьогодні, завтра, звісно, але все залежить від наших резервів і наших запасів». Відомо, що російські окупаційні війська продовжують повсякчас тиснути. Ми цього тижня теж зазначали з посиланням, звичайно, на військових аналітиків, що намагаються вони взяти в такі собі лищата Часів Яр, не тільки фронтально атакують, а сконцентрують свої зусилля задля того, аби і північніше, і південніше зайти. Що стосується, власне, ситуації, каже пан Скібіцький, точніше, в самому матеріалі від The Economist, йдеться про таке, що Україна знаходиться на певному шляху до стабілізації ситуації, в той час як Росія кидає все, що має, щоб досягти більшого успіху. За словами генерала, російська армія вже не є такою, власне, як була у 2022 році, і зараз діє як єдиний організм з чітким планом і під єдиним командуванням. Тож, бачимо, що ситуація досить таки складна. Ще про ситуацію в Часовому Яру хотів би розповісти вам одну думку. Це майор Нацгвардії Дмитро Кожубенко. До речі, пан Кожубенко був від цього тижня в нашому етері. Ну і трішки ще нагадаю про його аналіз ситуації під Часовим Яром. Каже, що після невдалих штурмів міста росіяни намагалися охопити українські позиції з населених пунктів Іванівське і Богданівка. Проте така тактика не завершилася для противника бажаним результатом. Зрозуміло, що вони продовжуватимуть свій тиск. Майор наголосив, що ворог тисне, підтягнувши велику кількість резервів особового складу безпосередньо до лінії зіткнення, а також широко застосовує «Сивій ключ» – армійську авіацію. Ми згадували теж неодноразово і говорили, що саме використання авіації було одним із факторів, яка дозволила російським окупантам взяти ту ж таку Авдіївку. Майор наголошує, противник, зазнавши краху в лобових атаках на місто Часів Яр, почав проводити тактику охоплення наших позицій безпосередньо біля населених пунктів, які розташовуються неподалік Часового Яру, згадані нами Іванівське та Богданівка. В них це не вийшло, сили оборони зараз дуже міцно тримають свої позиції. Ворог продовжує тиснути, намагаючись скористатися перевагою в кількості особового складу. Техніки навколо Часового Яру зосереджені добре оснащені російські підрозділи десантно-штурмових військ та штурмове м'ясо окупантів, каже майор. На Часоярському напрямку стоять підрозділи, як я вже сказав, десантно-штурмових військ. Безпосередньо на лінії оборони бригади «Рубіж» є підрозділи «Шторм-Зет» і «Шторм-Ві». Майор припускає, що такі підрозділи присутні на цьому напрямку. І це основне таке штурмове м'ясо противника з колишніх ув'язнених, яких завербували до лав Збройних сил Федерації. Також російські окупанти мають велику кількість резервів особового складу, яку вже підтягнули до лінії зіткнення. Майор каже, що у них зараз відзначається наступна тактика. Якщо один підрозділ поніс втрати, то вони не стирають його до кінця, а виводять в тилові зони, замінюючи вже на свіжі підрозділи. Також росіяни зрозуміли, що армійська авіація – це їхній ключ, тому на напрямку Часового Яру, а також безпосередньо взагалом на Бахмутському напрямку, зараз вони застосовують ось таку тактику, як в Авдіївці, яку ворог вважає дуже дієвою. Це, зрозуміло, знищення позицій за допомогою ФАБів, КАБів, у переважній більшості це ФАБ-1000 та ФАБ-1500. Є також відео, що на окремих напрямках фронту застосовувалися ФАБ-3000, великі авіаційні бомби, вони старають усе, не залишаючи фактично каменя на камені від навіть досить
потужно укріплених позицій. Тому армійська авіація для противника є надважливою, і вони дуже широко її застосовують. І можемо припустити, що і продовжать використовувати, розуміючи, наскільки для них вона є важливою. Так само зараз Російська Федерація максимально хоче використати ось це вікно можливостей, допоки ми чекаємо на допомогу. Про це пише і видання «The Hill», що Російська Федерація зараз концентрує свої сили і хоче добитися максимальних результатів в очікуванні, допоки Україна в очікуванні американської зброї. Бачимо, що просування відбувається і на захід від Авдіївки. Ще хотів би кілька думок, які викладені в матеріалі «The Hill». Російські війська минулого тижня захопили кілька сіл на сході України, мають намір найближчими днями захоплювати додаткову територію, ракетні удари та удари безпілотників Росії стають дедалі ефективнішими, оскільки Україні не вистачає оборонного озброєння для відбиття атак. Ще раз наголошу, таку думку висловлюють журналісти з «The Hill». Але можливість для Росії використовувати слабкі місця України швидко зникає, і в неї залишається мало часу, перш ніж американська зброя поповнить поле бою і активізує українські сили. Як зазначив експерт аналітичного центру, одного з аналітичних інститутів, російські сили можуть прискорити темп і збільшити кровопролиття на 10-20% у проміжку між оголошенням Сполученими Штатами про нову допомогу минулого тижня і моментом, коли ця зброя вже безпосередньо буде надходити в Україну. До речі, Джон Гербс, колишній посол Сполучених Штатів в Україні, передбачив, що Росія може ще прискорити наступ з огляду на швидкість, з якою США направляють свою допомогу в Україну. Я думаю, що, можливо, ви бачили теж в соцмережах, є багато зараз відео з Європи, де на ешелонах пересувається техніка, можемо припустити з великою ймовірністю, що це саме техніка або зброєння для України. Ну що ж, додамо ще кілька думок, що стосується... Ще б хотів би трішки повернутися до Часового Яру, тому що там дуже зараз активно намагаються працювати вороги. І свою думку, як вони там діють, висловив військовий експерт Владислав Селезньов. Він згадав про мікрорайон Канал, який найбільше страждає, і він каже, від таких собі банзай-штурмів. Про що говорить пан Селезньов? Ворог навіть заходить на вулиці, які знаходяться на сході цього мікрорайону, і ще одразу намагається, власне, там утримуватися. Намагається ховатися від українських операторів бойових машин, FPV-дронів, змушений відступати, втрачаючи як техніку, так і особовий склад. Ну і пояснює, що мається на увазі, коли використовує Селезньов формулювання «банзай-штурми». Він каже, що це відбувається наступним чином. Коли на ворожу техніку завантажується максимальна кількість особового складу, щоб, власне, короткі дистанції долати на максимальній швидкості, намагаючись уникнути українських дронів, мін чи артилерії. Ну і за словами Селезньова, Російська Федерація, скоріше за все, найближчим часом може змінити свою тактику на цьому напрямку. У найближчій перспективі, каже Селезньов, навіть у прямих штурмах, а в спробах ворога обійти з флангів, адже напряму ворог нічого зробити не може, тож буде намагатися обходити з півдня і з півночі. З півдня, напевно, що навіть буде робити ці спроби дедалі активніше. Ну що ж, хотів би згадати про Часів Яр, але в контексті тих думок, які висловлюють аналітики Інституту вивчення війни, вони теж говорять, що ймовірно, питання часу – це падіння Часового Яру, але не сьогодні або завтра. Вочевидь, згадують слова пана Скібіцького з Головного управління розвідки. Союзники зі свого боку стверджують, що Російська Федерація ймовірно може вдатися до тактичного прориву в Харківській або ж Донецькій областях. Ще раз наголошу, це лишень думка аналітиків вивчення війни. Хоча вони згадують ось про українську розвідку, згадують про три сценарії ймовірних спроб дестабілізувати Україну, щоб домогтися перемоги. Отже, оцінки українських та американських розвідслужб щодо становища на передовій узгоджується з прогнозом Інституту вивчення війни про те, що все ж таки Російська Федерація, вочевидь, кине максимально зараз сил задля того, аби захопити сам
часів яр. Ну що ж, ще звернемо свою увагу на лівобережжя Херсонщини, та й не тільки, загалом на лівобережжя. Там активізували росіяни свої штурмові дії, і є цьому підтвердження. Можемо пригадати, як в силах оборони Півдня ще наприкінці квітня теж говорили, що окупанти наростили атаки на півдні нашої країни. І якщо брати до уваги Оріхівський напрямок, загарбники там проводили штурми, так само активізувалися і неподалік населеного пункту Кринки. Бачимо, наскільки багато зараз там сконцентровано ворожої і техніки, і безпосередньо самого ворога. Знищується там якраз таки різного штибу ворожа техніка, йдеться і про зенітно-ракетні комплекси, так само відмінусовуються міномети, автобронетехніка, станції радіоелектронної боротьби теж в мінус в окупантів. І, до речі, теж днями було знищено, були знищені навіть і човни противника. До речі, сам ворог теж використовує на цьому напрямку авіацію, б'є по Миколаївщині, теж днями використовував ракету Х-59. Утім, якщо ми поговоримо ще й про Чорне море, про Азовське море, то кораблів флоту противника у цих морях наразі не спостерігається. Ракетоносії перебували днями на пунктах базування, хоча зберігається, звичайно, загроза повсякчас з акваторії морів.